Додаткова можливість для звернень громадян. Поліція Одещини відкрила свій канал у Телеграм, адже в умовах воєнного стану у роботі гарячої лінії 102 інколи стаються збої через перевантаження. Адресу каналу ви можете бачити на екрані. Він буде альтернативною платформою для того, щоб повідомити поліції про підозрілих осіб, предмети, мітки, маячки, все, що стосується питань безпеки людей. Важливо вказувати максимум інформації про підозрілий об'єкт чи людину. Якщо це не наражає на небезпеку, то зафіксувати їх на фото або відео з уточненням часу та адреси. Вказана громадянами інформація буде перевірена за умови наявності зворотнього з ними зв'язку, контактних даних та номеру телефону.